а Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Поневолить уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безплідівці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудчі. І Джордана негідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Возіднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючи рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки. Сонце вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі. А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні. Не гембіть славу предків своїх. В Стоунхенджа творців величаво. З погляданням космічним жили. Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже у тробу. Дешарден тому його навчив. І Ерефляндію він дурить у Богу. Дешарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживіший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отрує елживостих гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидайтесь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий, Європа! Хай згине орда! Хай погине орда злоязичних! Андрофагів, гнобителів душ! Витязі, за завітом предвічних! Нато просинайся і в битву сю руш! Битвася є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь звитязці Європи. Бо гряде споконь вічне зло. Явить звір усе склепіння гидоти. Бо майбуття є ворог воно. О, Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всієї епохи. Я ріку і тремтить океан. Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен це знав. Плоть слабка, як вола і в Бога. Ум величний і рівний Богам. Так шануйте науку сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить.